Час новин в ефірі, і я рада вітати кожного, хто приєднався до перегляду інформаційної програми. Сьогодні у випуску ви побачите такі сюжети. Нічого святого. Шахраї вкрали з банківської картки гроші, які усім світом збирали на лікування 10-річного онкохворого Жені Сиденка. У дитсадку «Одуванчик» після сюжету в часі новин засипали яму, яка красувалась на подвір'ї закладу майже півроку. Чому призупинено роботи з утеплення та відновлення фасадів міської стоматології, музею та бібліотеки? До Мирнограда завітала мобільна лабораторія. Фахівці дослідили, наскільки забруднене повітря у різних районах міста. Співробітники шахтоуправління «Покровське» та учні професійного ліцею відвідали церкву Успіння Пресвятої Богородиці в селі Святогорівка. Традиційний конкурс шитців «Пасхалія» пройшов у дитячому методичному центрі християнської православної просвіти. Учні Покровського міського ліцею «Надія» повернулися з перемогами з престижних конкурсів з екології, хімії та біології. Усім світом збирали кошти на лікування 10-річного мешканця Новогродівки Євгена Сиденка. Хлопчик має онкозахворювання, і хоча операція пройшла досить вдало, розпочались метастази, і Жені необхідно пройти 6 курсів хіміотерапії. Один вже позаду, а от наступний, який мав відбутися у четвер, 26 квітня, під загрозою зриву, бо гроші, які пожертвували на лікування хлопчика, вкрали шахраї. Страшний діагноз – онкологія – став величезним ударом для родини Сиденків з Новогродівки. У їх 10-річного сина виявили пухлину на сліпій кішці. Хлопчика прооперували, але пішли метастази у інші органи. Зараз Женя проходить курс хіміотерапії в обласній дитячій лікарні Дніпра. Лікування коштовне, тож батьки попросили допомоги у небайдужих людей. Дуже вони допомогли, і люди відзивалися. И спасибо людям. Мы выставили в интернете и по городу расклеены. И здесь были в Покровске с этой акцией, участвовали, тоже откликнулись. Благодійний марафон волонтери організували у Новогродівці цими вихідними. Виявилося, що у місті живе чимало чуйних людей. На лікування Жені вдалося зібрати майже 21 тисячу гривень. Але і ці гроші, і всі інші, які пожертвували люди, безслідно зникли з банківської картки. Плохо, что у нас отменили смертную казнь. Таких людей надо сразу казнить, которые забирают у детей. Шахраї спочатку кілька разів телефонували батькові і називалися представниками благодійних фондів. Дзвонили зі стаціонарного телефону з київським номером, випитували додаткову інформацію, після чого успішно заблокували мобільний Сергія. Але про це чоловік здогадався запізно. Приїжджаю в лікарню, це було вже, мабуть, часа через 2-2,5. Приїхав. Зашел к жене, а она говорит, ты что мне тут смски посылаешь и на номер не отвечаешь. Начал перезагружать телефон, там с телефоном еще ничего, сети нет, сети нет, сети. Она позвонила своей сестре, сестра позвонила на МТС, на МТС ответили, что этот номер заблокирован. Смски, естественно, нету, ничего ж не работает. Проверили в банкомате карточку, и я обнаружил, что на ней ничего. А сколько сняли? Значит, было вообще на счету, сняли 46 832 гривни 1 копейка. Чоловік одразу ж звернувся до банку, але йому сказали, що нічим зарадити не можуть. І грошей не повернуть. Єдине, що зробили – роздрукували історію операцій. З виписки Сергій дізнався – усі гроші зняли у Києві. Одночасно намагалися обчистити і другу картку. На вторую карточку писали смски, это уже с моего номера краденого. Я в банке, дай мне, я забыл пин-код, дай мне пин-код. На что жена просто отреагировала холодно и ничего не отвечала даже им. Чоловік написав заяву до поліції. Щоправда, зареєстрували її аж під вечір. Правоохоронці усіляко намагалися відмовити Сергія від скарги. Бо навіщо псувати собі статистику? Прийняли у нас в Новогродовской поліції, прийняли у нас заявлення. Ну і все, чекаємо, як говориться, з моря погоди. Хоча в поліції кажуть, це справа банка. І взагалі, зачем тоді, ну, він говорить, зачем тоді там хранити ці гроші? Я сам це розумію. Вже цього четверга у Жені другий блок хіміотерапії із 6 необхідних. Проте, де брати кошти на нього та подальшу реабілітацію, батьки не знають. Надія знову лише на допомогу небайдужих людей. Реквізити для допомоги 10-річному Жені ви знайдете на сайті телекомпанії «Орбіта» у розділі «Давайте допоможемо». Батьки хлопчика вірять, що світ не без добрих людей і гроші на лікування сина вони обов'язково знайдуть.
Після страшної трагедії у Мирнограді, коли у ямі, залишеній комунальниками, втопилась 5-річна дівчинка, журналісти «Часу новин» побували у дитсадку «Одуванчик», на території якого майже півроку стояла розрита траншея. Такий привіт залишив підрядник, що прокладав труби системи опалення від дошкільного закладу до модульної котельні. І ось напередодні моїм колегам розповіли, що величезні ями нарешті засипали. Зарыли траншею 20 апреля в пятницу, через день после репортажа. Ну, мы это объяснили, что это были плановые работы, то есть как запланировано, так и сделали эти работы. Распланировали землю вчера, то есть во вторник. Надеемся, что нам помогут ее до конца как бы распланировать, чтобы прежний восстановить вид в детском саду. На цьому місці хочуть встановити дитячий майданчик. За допомогою батьки планують звернутися до одного із депутатів міської ради. До 30 травня повинні закінчитися роботи з утеплення та облицювання фасадів міської стоматологічної поліклініки, музею та бібліотеки. Підрядники почали працювати на об'єктах півроку тому, але останнім часом роботи проводяться не дуже активно. Хто засвоює бюджетні мільйони та коли будівлі в центрі міста матимуть ошатний вигляд, розпитувала Наталія Бірюкова. У січні цього року, коли мер Покровська ще тішив мешканців міста своєю присутністю, він особисто інспектував роботи з утеплення та облицювання фасаду стоматологічної поліклініки. Тоді міський голова залишився задоволений ходом виконання робіт, лише попросив зробити більш яскраву і кольорову гаму. Скільки ще після візиту мера працювали підрядники, невідомо, бо керівник стоматології спілкуватися з журналістами без дозволу керівництва міста не змогла. Більш балакучою виявилась бариста Наталія з кав'ярні, що працює поруч. Давно уже фасад не делають? А фасад, ну, уже місяця півтора. Уже місяця півтора где-то. Ну, обіцяли, вроде я слышала, що к 8 марта должны были сдати. Работали активно, очень даже так активно, а потом очень сильно притормозили. Я вам хочу сказать, ну, действительно, полтора місяця робота вообще стояла. 18 січня Руслан Трибушкін спілкувався із представниками підрядної організації. Пресі було сказано, що працює тут товариство «Скайтаун». А ось, згідно з інформацією із сайту «Прозоро», угоду на капремонт стоматології укладено із ФОП «Дулін» Юрій В'ячеславович. Дата початку робіт – 20 жовтня 2017-го, закінчення – 30 травня того ж 2017-го. Але швидше за все мається на увазі травень цього року. Додатків, яких був би описано обсяг робіт, немає. То що буде зроблено за майже 1,5 мільйона гривень субвенції з держбюджету з частковим співфінансуванням з міського, намагаємось з'ясувати у підрядника. Але телефон пана Дуліна відключений. На даний момент абонент не може прийняти ваш дзвінок. Надішліть смс-повідомлення або зателефонуйте, будь ласка, пізніше. Так само на півдорозі зупинились зовнішні ремонтні роботи в бібліотеці і музеї. Керівництво останнього запевняє, будівельники тут були буквально вчора. Але хто вони і коли завершиться ремонт, не знають. Музей має не тільки непривабливий вигляд, тут ще й може бути небезпечно, бо частково розібрана цегляна прибудова заповнена брудною водою. Буде убиратися повністю цей вход, тому що він не потрібен, а облагораджуватися територія буде. І от ці стоки води, які там внизу знаходяться, не в курсі. Згідно з інформацією сайту «Прозоро», засвоювати бюджетні кошти тут повинна ФОП Ірина Сухарєва. Ірина Анатоліївна – мешканка Мирнограда. Суму, яку їй заплатив бюджет, вона пам'ятає, а ось дату закінчення робіт – не дуже. Ну, якщо ви телевізіння, я думаю, ви знаєте, там щось около 1 400 000. Ну, там же ж не тільки фасад, там ще окна, заміна окон буде. Там вже окна поміняли. Угу. Ну, мы телевидение и знаем по договору, когда должно быть окончание работ. Хотелось бы услышать и от вас это. Ну, я точно не могу сказать. У меня договора нет перед глазами. Обманывать я не буду, когда там срок выполнения работ. Конец мая по договору. Ну, значит, так и будут работы выполнены. Конец мая. То есть вы успеете? Да. Фасадом бібліотеки займається ФОП «Кирилов». Євген Олександрович теж із Мирнограда. З відділом культури підписав угоду про ремонт, який коштуватиме майже 1,5 мільйона гривень. Термін виконання робіт – травень 2018-го. Єдиний робочий, якого ми зустріли сьогодні на трьох об'єктах, був біля бібліотеки. Але спілкуватися він відмовився. Керівник установи каже, у роботи не втручається, хто їх проводить та коли вони закінчаться – не знає. Роботи проводяться як треба. Ну, насколько я понимаю, немножечко они притормозились, да, раньше более активно были.
Вы знаете, я не замечала. Это у нас не внутри библиотеки, это на улице фасад. Я вижу, что стоят леса, работники каждый день на работе в течение дня работают, поэтому я не могу сказать, что они не проводятся. Проводятся, планово работают. Секретар міськради Ірина Сущенко пояснює, ремонт фасадів тримає на контролі заступник мера Дмитро Гордієнко. І вона переконана, що усі роботи закінчаться менше, ніж за місяць. Особое внимание на завершение работ по фасадам. 19 число поставлено контрольным сроком для всех подрядных организаций, которые занимаются этим видом работ. Покравчанам не звикати вірити обіцянкам та планам міської влади. Чекаємо на їх здійснення і цього разу. Час новин триває, друга частина буде не менш цікавою, і в ній ви дізнаєтеся про те, що до Мирнограда завітала мобільна лабораторія дослідження стану повітря. Співробітники шахтоуправління Покровське та учні професійного ліцею відвідали церкву в селі Святогорівка. Традиційний конкурс «Чеців Пасхалія» пройшов у дитячому методичному центрі. Учні міського ліцею «Надія» повернулися з перемогами із престижних конкурсів. До Мирнограда вперше завітала пересувна лабораторія, що досліджує стан повітря. Нагадаю, такі комплекси працюють по всій Донецькій області за ініціативою голови обласної державної адміністрації Павла Жебрівського. У сусідньому Мирнограді фахівці лабораторії попрацювали у кількох мікрорайонах. Про результати розпитували мої колеги. Жителі мікрорайону Новатор уже давно скаржаться на те, що дихати на повні груди вони не можуть. Люди впевнені, повітря тут дуже забруднене і наводять свої аргументи. Терикон мішає, потім свинарники мішають, особливо. Вітер, як починається оттуда, северний, невозможно здесь. Навіть ночі окно відкрити не можна. Та дівчинка тут так коптить і дим йде такий, а ми живемо вон там, прямо нам в огород, це ужас один. Аміак тягне, чуть вітер подує з тої сторони, все. Дышать нечем. Это одно. А второе – терикон. Начались головные боли, началась тошнота. У людей, которые страдают гипертонией, начались проблемы с давлением. В данный момент у меня началась проблема с давлением. Саме з цієї частини міста розпочала моніторинг повітря пересувна лабораторія. Зупинилася вона на вулиці Челюскіна, поблизу дитячого майданчика. Тут фахівці зробили і перші заміри. Наша лаборатория универсальная, она может производить замеры абсолютно везде, в любой точке. То есть мы можем даже заехать в поле чистое, в любое село, любой населенный пункт, в любое время года. Наша лаборатория не зависит от источников энергии, я имею в виду таких вот стационарных. Завдання фахівців – дослідити повітря за більш ніж 20 показниками. У першу чергу вони перевіряють наявність пилу та різних газів. Оксид углерода, это все его больше знают как угарный газ. Он в основном от автомобилей. Следуем оксиды азота, там их несколько. Сероводород, аммиак, пыль разных фракций. Найбільш точні результати дають у середній вимірі, які потрібно проводити через певні інтервали впродовж тривалого часу, а потім порівнювати показники. Інженер контрольно-вимірювальних приладів продемонстрував перші результати, які отримав. На диво, вони досить оптимістичні. На даний момент у нас немає перевищень ні по одному із компонентів. Ну, я можу так сказати, по опиту роботи, ми ж міряємо в різних частях, местах, вернее, Донецкой области. Ну, по опыту я вам скажу, что довольно-таки чистый воздух у вас, ну, по крайней мере, сейчас. Но еще раз повторюсь, вы должны принимать во внимание то, что мы делаем замер именно в конкретное время суток, именно при таком ветре, именно при такой окружающей среде, то есть влажность. Трохи пізніше пересувна лабораторія перебазувалась під терикон колишньої шахти «Новатор». Жителі прилеглих до нього вулиць уже й не знають, куди звертатись по допомогу. Категорично ми, звісно, весь поселок тут проти того, щоб возилась тут вивоз був цієї породи, яку зараз вивозять. У нас чаще стали болеть діти на поселку. І взрослі, і заболівання йдуть серйозні, дуже зв'язані з легкими, з бронхами. Гайморити часто у людей. Вся ця пиль, вся грязь, все це все во двор летить. Діти тут гуляють і невозможно знаходитися. Да. Алергія у всіх. Фахівці лабораторії зазначають, точні дані проведеного дослідження будуть лише через кілька днів. Їх передадуть до органів місцевого самоврядування. Міський голова підкреслив, пересувна лабораторія з моніторингу повітря завітала до Мирнограда, враховуючи велику кількість скарг від жителів, особливо тих, які мешкають у мікрорайоні Новатор.
Людей очень часто беспокоит негативное влияние. Влияние на здоровье, на окружающую среду этой породной смеси. Поэтому, когда на одной из экологических форумов была презентована в департаменте экологии вот такая современная лаборатория, и учитывая то, что много сейчас очень жалоб жителей микрорайона «Новатор» на те работы по террикону, которые ведутся в этом районе города, мы и привлекли эту лабораторию. Керівництво міста націлене і в подальшому залучати пересувну лабораторію, аби дослідити стан повітря в різних частинах Мирнограда. Шахтоуправління «Покровське» та благодійний фонд «Надія» систематично організовують паломницькі поїздки до православних святинь Донбасу. Напередодні співробітники підприємства та учні Покровського професійного ліцею відвідали невеличку церкву на честь Успіння Пресвятої Богородиці у селі Святогорівка. Отець Анатолій провів екскурсію храмом та провів молебень на добрі справи. Ребята з великою радістю согласились поїхати. И, в общем, для них это было ново, потому как всегда паломнические поездки заключались только в посещении храма и святых мест. А в данной ситуации дети побывали на молебне, познакомились с историей строительства Свято-Успенского храма, с тем, как создавались и благоустраивались эти святые источники, пантелеймона-целителя и живоносный источник. Цель самая наилучшая – приобщить детей к вере. Это дисциплинирует их и во время учебы и во время практики на предприятии. Сейчас ну, добровольно мы, все дети, в хорошем настроении, хотят помочь облагородить территорию святого источника. Окрім невеличкого свято-Успенського храму в Святогорівці, є ще два чудодійних джерела на честь Пантелеймона-Цілителя та ікони Богородиці. Після молебну співробітники шахтоуправління «Покровське», благодійного фонду «Надія» та учні професійного ліцею вирушили саме туди. До речі, цього разу паломники не лише слухали розповіді про святі місця, а й долучилися до доброї справи. Більше про паломницьку поїздку ви дізнаєтеся із нашого репортажу, який вийде в ефір сьогодні, 25 квітня, після закінчення інформаційної програми «Час новин». Великдень – найголовніше для усіх православних християн свято. Відзначають його впродовж 40 днів. У цей період проходять різноманітні заходи, які прославляють воскресшого Ісуса Христа. Вже традиційно у цей великодній період в дитячому духовному центрі пройшов конкурс читців «Пасхалія». Дитячий духовний центр знову гостинно відчинив двері для учасників конкурсу читців «Пасхалія». Цього разу тут зібралось більше півсотні обдарованих та талановитих дітей, які у прозі та поезії прославлятимуть Ісуса Христа. Є три возрастних категорії, як кожен рік. Повністю, собственно говоря, ці секції заполнены. Вот. Недостатка в участниках нет. Более 50 человек у нас участвующих. И, конечно же, еще группа поддержки хорошая. Поэтому гостей полон детский центр. Мы этому рады. Традиційно учасники конкурсу зібрались в актовій залі, яка була прикрашена красивими святковими композиціями. Після привітань – за доброю християнською традицією, молитва та благословення. Такой конкурс, как «Пасхалия», который сегодня проводится уже не один год в нашем центре, он очень важен. Во-первых, мы прославляем воскресение Христова. Для ребят это очень важно, потому что Пасха – это не какой-то обряд, а Пасха – это важное событие для всего человечества и для каждого личного человека. И когда они выбирают произведение, готовят, ведь они через это вкладывают всю свою душу. Они прочувствуют то, что на самом деле тогда произошло. Пасхалія проводиться вже 13-й рік поспіль. Участь у ньому беруть учні загальноосвітніх та недільних шкіл, вихованці гуртків та студій і навіть дитячих садочків. Традиційно більшість учасників із Покровська, але є й гості з Роденського, Мирнограда та Добропілля. Конкурсантів поділили на три вікові групи – молодшу, середню та старшу. І конкурс розпочався. Закрити очі і відчути тихо, з чутливим серцем весь смертельний жах, який в той вечір на Ісуса дихав, і про який не пишеться в книжках. Вже весна, а значить свято, день, коли Христос воскрес. Ах, як радості багато, Бог дарує із небес. Когда Христос був на кресті розп'ятий, враг душ, з ним
Окрім виразного читання, журі оцінювало відповідність твору тематиці конкурсу, вміння правильно інтонувати, розставляти акценти, а також зовнішній вигляд юних дарувань та те, чи використовують вони технічні засоби. Серед конкурсантів – і постійні учасники, і дебютанти. Радійте, діти, біжуть у поле, у садок, збирайте зілечко і квіти, кладіть набори хрестину. Вся природа затаїлась перед пасхальним днем, буде з нами Божа милость, воскресіння ждем. Діти молодшого та середнього віку говорять, вірші обирати допомагали їм педагоги. Старші робили вибір самі. Втім, всі зізналися, що дуже старалися, аби гарно виступити. Мені дуже подобається розказувати стихи. Я подумав, чому б не взяти участь в цьому конкурсі, тим більше в честь такого великого праздника. Я приймаю участь в Пасхалі вже другий рік. Мені дуже подобається. Мені цікаво послухати інших. Я люблю читати стихи. Пасха – це найкращий праздник на всій землі. І тому я вчив стихи. Один из моих самых любимых праздников – это Пасха. И одной из причин есть как раз участие в этом конкурсе, посвященное пасхальной теме. Мне это очень интересно. Плюс я очень люблю слушать стихи, очень люблю их читать. Поэтому этот конкурс – это идеальная находка. Спасибо, что пригласили. Конкурс тривав кілька годин. Заслухавши усіх його учасників, журі зібралось на підбиття підсумків. Ну, в этом году очень тяжело детей оценивать. Очень хорошо все подготовились творчески на тему воскресения Христова. Все были компетентны, можно так сказать, в этом плане. И очень хорошо с выражением читали и сами переживали. Было заметно, что дети готовились, и подготовка не одного дня. Читали стихи с душой, с волнением, с трепетом. И было заметно, что в некоторых участников, когда читали, прямо в зале стояла такая тишина. Я была на прошлом конкурсе, и хочется отметить, что уровень подготовки у детей очень вырос. Спасибо всем руководителям и преподавателям, которые выбрали эту тему и работали с детками. Треба зазначити, що солодкі подарунки та журнали «Голубка», а також дипломи за номінаціями отримали майже усі учасники конкурсу. А читців, які зайняли призові місця, нагородили цінними подарунками. Щоб розказати на перше місце стих, треба чувствувати серцем, передавати це, як ти чувствуєш, говорити це з душою. Тот, хто буде говорити просто, допустим, що він воскрес і нічого, треба це передати. Мені дуже подобалось приймати участь у цьому конкурсі, ведь для кожного з нас це був спосіб самовираження. І я дуже горжусь і дуже уважаю всіх тих людей, які сьогодні виступали зі мною. При підготовці до цього конкурсу я прочувствовала все те слова, которые я рассказала в сегодняшней притче. Я, можно сказать, коснулась к Богу. Я прослушала всех участников, которые себя представляли. Мне все очень понравилось. Все участники были на достойном уровне. Можна сміливо сказати, що пройшов конкурс успішно. А його проведення стало можливим завдяки підтримці та допомозі трудового колективу шахтоуправління «Покровське» та благодійного фонду «Надія». Учні Покровського міського ліцею «Надія» – постійні призери конкурсів та олімпіад різних рівнів. Нещодавно чергові перемоги ліцеїсти здобули у сфері екології, хімії та біології. В яких конкурсах діти взяли участь цього разу, розповіли моїй колезі Світлані Коржуповій. 11-класниця ліцею «Надія» Анастасія Макієва потрапила в число отримувачів президентської стипендії. Вона, а також грамота, медаль та додаткові бали до результатів майбутнього ЗНО – нагороди дівчини за зайняте третє місце у всеукраїнському конкурсі захисту науково-дослідницьких робіт учнів-членів Малої академії наук, який з 18 по 24 квітня проходив у Києві. Наша наукова робота полягала у дослідженні чутливості бактерій-збудників хвороби гниття стрілки копит коней до антибіотиків широкого спектру дії. І ми дослідили це, ми підтвердили гіпотезу, ми досягли нашої мети. Я займаюся кіноспортом з 10 років і я спостерігала особисто актуальність цієї проблеми серед коновласників. Ще троє колег Анастасії по Малій академії наук продемонстрували високі результати на Всеукраїнській екологічній олімпіаді наукових проєктів з охорони довкілля «Дрім Еко».
Вона відбулася також у середині квітня у столиці. Євген Самсонов, який став переможцем, отримав у подарунок планшет. Моя работа заключалась в исследовании возможности выращивания базидиомицетов, которые являются сырьем для лечебно-профилактической продукции. Они помогают бороться с многими заболеваниями, такими как сердечно-сосудистые. Они не дают слипаться тромбоцитам, а слипание тромбоцитов – это большой предиктор сердечно-сосудистых нападов. При раке они убивают свободные радикалы и не дают ушкоджувати ДНК. А одинадцятикласниці Любов Віцькова та Анна Соржанська стали дипломантками цієї олімпіади. У дівчат теж актуальні теми, в яких вони зацікавлені особисто. Я писала наукову роботу на тему дослідження перспектив поліпшення екологічного стану ріки Солона у Покровському районі. Ця тема досить актуальна в Україні, тому що значний антропогенний вплив на навколишнє середовище значно погіршує сучасний стан поверхневих вод. Темою моєї науково-дослідницької роботи є дослідження співвідношення морфологічних ознак посухостійкості та урожайності деяких сортів соняшника. Мене зацікавила ця тема, тому що мій батько займається вирощуванням сільськогосподарських культур, а також в майбутньому я планую стати агрономом. Наставник переможців та призерів, вчитель хімії та біології ліцею «Надія» Валентина Федоренко зазначає, такі результати закономірні. Діти вибирають теми, які їм цікаві. І ці теми, в общем-то, достойно захищають на всяких рівнях. Пишається результатами дітей і керівник Покровського ліцею «Надія», а ще вбачає в своїх учнях чималий потенціал. Мы видим в наших детях будущее, это будущие ученые, будущие умы нашей страны, которые в настоящее время поддерживают высокий имидж города Покровска. Тим часом педагоги та учні ліцею вже готуються до нових конкурсів та олімпіад, аби прославляти Покровськ на найвищих рівнях. Будьте і ви розумними та щасливими, а ми завершуємо наш інформаційний випуск. Зустрінемось завтра. До побачення.